герой рятівник завжди поруч. Таке гасло бачимо в соціальній рекламі так часто, що вже звикли до цієї фрази і мало замислюємося, як багато вона говорить. Скільки життів вберегли ті, хто щодня на бойовому посту, ті, хто саме цими вихідними відзначав своє професійне свято – День рятівника України. Напередодні нам пощастило познайомитись з Володимиром Рослим, старшим водієм-сапером групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення – служби ДСНС України у Миколаївській області. Володимир Рослий професію рятівника обирав, дивлячись, наприклад, батьків – військового тата та матері медичного працівника. Після строкової служби певний час працював на Чорноморському суднобудівному заводі, а після розформування пожежного загону там його перевели до служби, яку зараз ми називаємо ДСНС. Йому подобається те, чим займається. І головна мотивація – «Помагаєш людям. Работа твоя нужна, не занимайся чем-то ненужным, занимайся нужным для людей. Я считаю, что это очень важная работа». Володимир ніколи не думав, що в Україні може бути війна. Тим більше, що ворог буде саме таким, кого раніше ми без вагань називали другом. Особисто для нього усвідомлення, що це не просто протистояння, пройшло тоді, коли почали гинути люди. А потім Володимир разом з іншими колегами по службі і самі поїхали на Схід. Роботи їм там вистачало. Після звільнення певних територій терористи залишили по собі багато сюрпризів. Розміновували навіть цвинтарі. Утім, яскравіше враження у Володимира Рослого склалося не від роботи, вона була буденною, від іншого. Хлопці поверталися до гуртожитку, біля якого сиділи переселенці з окупованих територій. Сиділа жінка, був мальчик, года два, мабуть. І ми приїхали машинами під общежитие, речі забирали, з машин вийшли. Мальчик почав плакати і кричати: «Мама, це дяді в формі, вони зараз стріляти будуть». Почав плакати, істерика прямо у дитини була, почав прятатися за мать. Еще как бы думал уже подойти и сказать: там, дядя хороший, потом думаю, не дай бог, еще подойдешь, еще хуже будет, лучше. И так мы быстро проскочили в общежитие, собрали вещи, чтобы не бегать по 100 раз. Быстро все вынесли в машины и уехали. Володимир працював на розмінуванні у Слов'янську, Северодонецьку, Сватовому та багатьох інших населених пунктах Донецької і Луганської областей. Робота важка і напружена, яка вимагає постійної уваги та контролю. На щастя, з миколаївських хлопців ніхто не загинув. Володимир – учасник бойових дій, але свій статус він отримав задовго до початку конфлікту на Сході, тому що тут, в області, роботи для саперів вистачає. Ехо війни. Буквально завтра Володимир Рослий з колегами їде на Кінбурнську косу. Затоплені під з Другої світової кораблі і досі зберігають небезпечні таємниці. Їздимо два рази в рік. Весною і осінню, коли сезон, до сезону і після сезону. Щоб відпочиваючи вже не було, щоб вже спокійно було. Їздимо, достаємо боєприпаси з цих кораблів воєнних, затоплених, і знищуємо. Марія Савицька, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.